Комунальне підприємство «Кам'янецький парк» надає послуги з санітарного утримання території Кам'янецької громади та обрізки дерев. Зараз тут у штаті 64 людини. На його фінансування на рік беруть з бюджету 13 мільйонів гривень. Це один зі структурних підрозділів міської ради, фінансування якого не належить до захищених статей бюджету, розповідає економістка підприємства Лілія Нарольська. Програму з благоустрою міста, за якою вони працюють, як і бюджет, досі не затвердили. Щоб виплатити зарплату без затвердження програми підприємства власними силами, це неспроможне зробити. Економістка говорить, якщо бюджет не приймають, працівники залишаються без засобів існування. Із 23 вересня 2021 року депутати Кам'янець-Подільської міської ради не можуть закрити 16-ту сесію. З цього періоду проводилось 18 пленарних засідань, серед питань порядку денного яких був і бюджет на 2022 рік. Востаннє сесія проводилась 6 січня. Чому бюджет досі не прийняли, дізнавались у політичних сил міської ради. Лідер опозиції в міській раді, голова фракції «Європейська солідарність» та депутатської групи «Ми кам'янчани» Василь Кобильник говорить, за бюджет представники його політичної сили не голосують, оскільки не всі розпорядники коштів надали точні розрахунки на поточні витрати. Розрахунки, які надані цифри і показники розрахунків, дуже часто не співпадають із цифрами і показниками у програмі і ще більше відрізняються від запитів і або, точніше кажучи, записів у самому бюджеті. Попросили, щоб дали розрахунок у дрібну клітинку. Цього розрахунку одні підприємства дали. Голова фракції «Свобода», що підтримує бюджет, Ірина Шелепницька, говорить, в депутатів є повноваження перевіряти роботу підприємств і використання ними бюджетних коштів. Чи то депутатським зверненням, чи то депутатським запитом, чи то просто, коли ти приходиш на підприємство, якщо є запитання, можна було з'ясувати до цієї пори, все, що потрібно. В мілку клітинку, не в мілку клітинку. Тим паче, що програма благоустрою, наприклад, вона, на мій погляд, вона подана в мілку клітинку. Голова бюджетної комісії, депутат від політичної партії «Слуга народу» Андрій Бойко, каже, на його думку, бюджет 2022 року не є збалансованим. Наприклад, в нас збільшення йде витрат на виконавчий комітет на 8,5 мільйонів гривень. На мою думку, виконавчий комітет не треба збільшувати витрати, а навпаки, треба думати про його зменшення. Начальниця Кам'янець-Подільського міського фінансового управління Оксана Гуд каже, бюджет в розмірі 939 мільйонів гривень є збалансованим. Згідно бюджетного законодавства, що таке збалансований бюджет? Це коли доходи і видатки відповідають в цифрах один одному. В нас це дотримано. Чиновниця говорить, на профільній комісії бюджет передали на розгляд сесії. Виконавчий директор Асоціації об'єднаних тергромад області Сергій Яцковський каже, неприйняття бюджету може стати прецедентом до розпуску міської ради, що й ініціював міський голова Михайло Посідко. В даному випадку в нас є чітка норма, яка передбачає, що рада, місцева рада, згідно бюджетного кодексу, зобов'язана до 25 грудня поточного року прийняти бюджет на наступний рік. Навіть якщо не прийнятий місцевий бюджет, то в межах однієї 12-ї здійснюється все одно видатки, в першу чергу, захищених статей. До захищених статей відносяться зарплата, нарахування на зарплату, енергоносії, медикаменти і харчування. Капітальні видатки ЖКГ буде найбільше провисати, тому що ЖКГ не відносить до захищених статей, благоустрій, перебирання територій, вивіз сміття. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.